Якщо хтось, можливо, заздрить довгій відпустці наших педагогів, то нехай побуває у навчальних закладах району і побачить, як відпочивають в лапках вчителі та вихователі дитячих садочків. Тож ми не дуже здивувались, коли у розпалі відпускної кампанії застали на робочих місцях директора Орільського навчально-виховного комплексу Володимира Душка та його заступника Наталію Запрій. У закладі йдуть ремонтні роботи, які потрібно встигнути зробити до 1 вересня, тому й відпочивати ніколи. Більшість кімнат для маленьких вихованців вже відремонтована, в тому числі і ті, де будуть перебувати дітки із закритого на сьогодні Петрівського НВК. Залишається завісити шторами нові металопластикові вікна та встановити меблі. На початок нового навчального року тут зможуть прийняти загалом 110 дітей. Для них тут створені всі належні умови. Є й вуличні ігрові майданчики, де можна погратись та побігати із друзями, забезпечений заклад і педагогічними кадрами. Більш детально про все, що відбувається наразі в закладі, розповідає заступник директора Орільського НВК Наталія Запрій. За останні декілька років збільшився старша група, кількість дітей старшої групи. І випускаємо, якщо раніше ми випускали 13 випускників, 11 випускників, то за останні роки 24-28, в цьому році ми випустили 28 дітей старшої групи. Ні, вони підуть у дві наші школи. В цьому приміщенні залишилося дообладнати інтер'єр і пофарбувати пол. Нам наш селищний голова Іван Олександрович Крикун на сесії затвердили, виділили кошти на цеглу, щоб одну раму демонтувати і закласти, а другу раму, щоб поміняти вікно. Ну, я думаю, разом спільними зусиллями встигнемо доробити все. Головне на сьогодні для директора Орільського НВК – наявність коштів для ремонту. І, звісно, районна адміністрація в особі радника голови Юрія Петренка тримає цей процес під контролем. Поки що роботи тривають, а про готовність закладу до нового навчального року вирішуватиме спеціальна комісія з прийомки навчальних закладів, яка вже розпочала свою роботу. За якими показниками, розповідає Юрій Петренко. Прийомка покаже ступінь готовності групи раз. Цей ступінь диференціюємо за напрямками кадрового забезпечення. В чому це? В плюсах, в мінусах. Раз. Вимоги санітарної гігієни до облаштування групи – два. І санстанція, очевидно, своє резюме тут залишить. Ну, третій момент – предметно-засобове забезпечення закладу, технологічне обладнання додатково. Тобто в доповідній керівника комплексу на 12-те число ми тут 12, у вас, да. На 12-те, ми отримаємо повноцінну інформацію. Сьогодні вирішується питання по 40 тисячах з обласного бюджету. Сьогодні укладеться договір з постачальником необхідного для додаткової групи. Ну а все інше, що буде плюсом, що буде додатково. Тобто відкриття, повноцінне відкриття групи можливо лише про виконання всіх необхідних умов. Угу. Я думаю, що таке свято, Рілька. По золотій осені дочекається однозначно. До свята ж, звісно, прийдеться ще попрацювати. І не нагадуйте, будь ласка, про відпустку.